На сцені Хмельницького міського будинку культури репетиція вистави «Монологи війни». Режисер Володимир Павловський роз'яснює акторам нову мізансцену. Серед учасників Роман Білик. Він воював на Сході як доброволець. Каже, у проект його запросили тому, що деякий час він знаходився в підрозділі госпітальєри, як парамедик. З історій, які можна розказати, є багато, але найбільше йому запам'ятався 2015 рік. Тоді нашу колону розстріляли. Розстріляли там з мінометів, з танка, з БТРів розстрілювали. Тоді загиблі були. Це фактично це було в чистому полі. Перед нами тільки одна посадка була, то пощастило, що не повністю спалили колону. Найважче це усвідомлювати того, що війна досі триває. Найважче бачити дітей, які в літню пору, весняну пору зустрічають тебе в теплому одязі. Війна – це не людська справа. Не жіноча, не чоловіча, не дитяча. Це не людська справа. Моя роль – показати ті переживання і емоції, які відчувають волонтери, які вже роками їздять, з якими проблемами стикаються. Помічниця режисера Наталя Паляниця працює з самими бійцями та їх монологами. Каже, під час роботи з розповідей довелося вибрати саму суть – найяскравіше. Тут дуже важливо зберегти правду. І тому, коли ти як режисер відчуваєш, що от в цей момент бажано було б там паузу, або в цей момент там легкий вздих чи ще щось, а потім розумієш, ні, цього не треба, тому що тоді просто загубиться оця правда. Коли вони говорять свої монологи, це просто слухати без сліз неможливо. Театральне дійство перемежовується піснями, віршами, і між ними йдуть монологи бійців. Режисер Володимир Павловський каже, що це унікальний проєкт. Я подумав, що це треба зробити тут. Це така патріотична проблема, яка йде від болі режисера. Це байдужість в суспільстві. Не всі живуть цією війною і цією бідою. Я вирішив тут поставити. В нашому Хмельницькому, але це більш така масштабніша вже тема. Це будуть брати участь 5 воїнів і один волонтер. Це живі персонажі, це вони поранені, вони бачили цю біду, вони бачили цю війну, вони бачили цей жах. І унікальність цього проєкту в тому, що це, ну я вже сказав, що це не видумані персонажі. ЛНР, ДНР, Малоросія! Дальше, сунь туди, відкриваємо туди, швидко! Крим наш! Прем'єра «Монологів війни» відбудеться 20 лютого у Хмельницькому міському будинку культури. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр.